Сезон полуниці та черешень. Зараз ціни відносно невисокі, однак чи не містять такі ягоди нітратів, дізнавалася Юлія Валах. На тернопільських ринках полуниця та черешні користуються попитом вже третій тиждень, незважаючи на те, що перші ягоди коштували немало, небагато – від 50 гривень. Зараз же ціни знизились. Кілограм полуниці вартує 20-28 гривень, за черешні треба віддати 30-50. Тернополяни кажуть, купувати ягоди не бояться. Не знаю, я нітрати, я буду заморожувати, не знаю, чи буду нітрати. Як вам ціни на полуниці, черешні, все підходить чи? Підходить, я думаю, що підходить. Черешні, полуниці? Полуницю тільки, черешні ще ні. Довіряєте продавцям, які кажуть, що немає нітратів, все добре? Ну, напевно, ні. Але все-таки беру. Як вам ціни на ринку? Ну, трошки дорого. Ну, вже така пора, що вже і на городі є своя полуниця, то вже можна купляти, я думаю. Чи не боїтеся там місту нітратів, чи довіряєте продавцям? Ну, як вам сказати? Ну, не завжди довіряємо. Але я думаю, що вже в цю пору вже можна довіряти. А от дітям ягоди вибирають ретельно, кажуть, за якість продукту хвилюються, але вірять на слово продавцям. Хто не вірить, чекає, поки доспіють домашні плоди. Ми такого не купляємо, тому що ми маємо полуницю вдома. Сонечки, полуничка маємо вдома. Ми стараємося такого не купляти, тому що там багато хімії. Ласка, чи вже їли цього року черешні, полуниці? Так, так. Чи не боялись брати? Ні. Дітям радите їсти так, у ці рани? Так, я беру дітям. Ні. Проте продавці запевняють, зараз боятися нічого, адже кожна партія товару проходить спеціальну експертизу. У нас експертну довідку роблять кожного тижня, один раз на тиждень, а полуниця провіряється щодня. Чи були такі випадки, що не підлягав продукт? Були. Були випадки з бурячком і кабачком, які знімали з ринку, які знімали з туди. Взагалі тернополяни ще не бояться брати ні. Фрукти, які вже з'явилися? Ні, не бояться дуже, купляють сміло, їдять, пробують і всі задоволені. Кожен день перевіряють нас, кожен день. І кожен дають? День. Ну як, що? Всі довідки, все в нас. Беруть, дуже не перший день, вже місяць продається. Працівники лабораторії теж заспокоюють тернополян. Цього сезону підвищеної норми нітратів усіх овочах і фруктах зафіксовано не було. А весь товар, який реалізується на центральному або новому ринку, підлягає перевірці. Спеціалісти лабораторії відбирають зразки продукції від партії, що поступила на ринок. Наприклад, приїхала машина, підходять спеціалісти, відбирають. Якщо там огірки, будь-що, будь-яка продукція, яка... і все ми досліджуємо в лабораторії. Після дослідження ми виписуємо експертний висновок. Це є підтвердження, що вони є якісні і можна споживати. Проте спеціалісти застерігають, перевірці підлягає лише продукція з ринків, оскільки перевіряється в спеціальних лабораторіях, і кожен продавець може показати висновок про їх якість. А от за кілька метрів у місцях стихійної торгівлі про вміст нітратів у полуниці, черешнях чи будь-яких інших продуктах можна дізнатися лише зі слів продавця. Тому працівники лабораторії ветсанекспертизи радять звертати увагу і на зовнішні фактори якості овочів і фруктів – вигляд, запах і, звісно ж, смак.